У міській лікарні Горішніх Плавнів реконструкція триває досить активно. Нині там у розпалі малярно-штукатурні роботи. Ремонт цього приймального відділення розпочався трохи більше місяця тому, і ті темпи, які є наразі, вони говорять про те, що найближчим часом, умовно кажучи, да, що будівельні роботи будуть завершені, і далі будемо вже розмовляти із Міністерством охорони здоров'я про поставку медичного обладнання. Загальна кошторисна вартість реконструкції приміщення – майже 14 мільйонів гривень. У тому числі понад 5 мільйонів буде витрачено на придбання обладнання та понад 6 мільйонів на будівельно-монтажні роботи. Ми отримали 6 мільйонів гривень для проведення реконструкції приймального відділення хірургічного корпусу міської лікарні. Зараз роботи тривають, підрядна організація працює майже до ночі, і в вихідні дні виконано великий об'єм робіт, і я вважаю, що десь ми повинні відсотків 40-50 коштів, які нам надала держава, освоїти. Попри максимальні зусилля будівельників щодо прискорення процесу реконструкції, його швидкість обмежується об'єктивними факторами. Зневажати їх, каже Дмитро Биков, неможливо. Є перелік робіт, які пов'язані з штукатуркою. Штукатурка сохне десь около місяця, і інші роботи ми проводити не можемо, тому є технологічні обмеження. Коли ж реконструкцію завершать, відділення у Горішніх Плавнях матиме сучасний європейський вигляд. Ми робимо такий повний спектр всіх проблем, пов'язаних з здоров'ям людини, перед тим, як направити його до спеціалізованого відділення лікарні. Загальна площа реконструйованого приміщення – 650 квадратних метрів. Будівельні роботи триватимуть до кінця поточного року і ще кілька місяців 2021-го. Анатолій Васевич, Наталія Манько, Віктор Чумаченко, телеканал «Центральний».